Ліана Лістунова, ініціаторка створення громадської організації Національно-Культурне товариство Молдован Миколаївщини Каса Маре. Головна мета організації – сприяння зростанню культурних зв'язків між Молдовою та Україною, підтримка творчої молоді Миколаївщини молдовського походження, популяризація молдовської культури на теренах Миколаївщини. Ми раді вітати гостю в нашій студії і скажу вже молдовською мовою «Буна діміняць». Монсанім. Ой, а таке я не очікувала такої відповіді. Це те ж саме? Так, так, відгук такий. Так, давайте ще раз, щоб ми запам'ятали. Кажіть. Ви кажіть. «Буна діміняць». Монсанім. Монсанім. Так, правильно? Правильно. Все, запам'ятали, тепер будете знати, як вітатися. Ну і сьогодні на нас чекає новий урок. Сьогодні у нас сімейна тема, так, сімейні традиції. І от вже маємо нову добірку слів. Вона прям така нормальна добірка цього разу, так багато слів. Буде що нам вивчити, тому беріть з собою нотатники і вирушаємо у новий урок. Отже, вам слово. Отже, фамілія – це родина. Фамілія, родина, нічого складного, ми знаємо, як можемо повторити. Так, так, так. Бабця і дід буде буніка чи буніку або бунєлу. Ого, буніка, буніку. Буніка – це бабця, буніку – це дід. А якщо казати, що прадід або прабабця, то це буде страбуніка, страбунік. Страбуніка, страбунік. Я сподіваюся, ви запам'ятали, як правильно. Просто додати оце стра, і воно буде стра. Страбуніка. Далі дочка, син, фіка і фіу. Фіка і фіу. Фіка і фіу. Так, дочка і син. Запам'ятали. Мама, тут я можу навіть спробувати сама. Так, маміка. Маміка. І тата. Так. Маміка можна просто мама. Теж буде. Маміка або мама, можна так говорити. Ну, а тато – це тата. Це зрозуміло і це просто. Тут я не зможу сама. Ункі. Ункі – це дядько. Ункі. Ункі. Ункю. І матуша – це тітка. Матуша – це тітка. Ну, от є якісь маміка і матуша, можна тут собі зрозуміти. Так, щось якось запам'ятати. І ункі – це дядько. Мама не сказала дід, але ми знаємо, що дід у нас буде буніку. Запам'ятаємо. Буніку, так. Ось цієї літери у нас ще не було за стільки уроків. Так, вам слово. Так, чоловік, дружина – це буде соц. Соц і соція. Можна сказати ще інакше. Може бути чоловік соц, а може бути барбату. Це чоловік. Барбат. Або соц, або барбату. Так, барбату. Жінка соція або фімея. Соції або фімеї. Фімеї, так. Це буде дружина. Тож запам'ятовуйте різне звучання. Якщо ви десь почуєте, то будете знати, як це перекладається. Але от бачимо, що така літера, вона у нас читається соц. Я пам'ятаю, з минулого року це у нас а наближено до і. В різних ситуаціях не читається по-різному. Там завжди по-різному, тому для цього і є наші уроки, щоб ви пам'ятали і знали, як в різних словах вони читаються. Коли воно як а, а коли воно як і читається. Ну і буніка. Буніку. Інколи ця літера також як «ц» читається, начебто. Чи я помиляюсь? Ось. Ну да, да, да. Так, все правильно. Ну от бачите вже, за місяць вивчення цієї мови можна запам'ятати правила і бути вже спецом у молдовській мові. Як «чи» читати, як «че». Як «чи». Так, вибачте. Ну, значить, не спеціально. Але все попереду, все є. Ви вчите разом із нами. Отже, родинні традиції. Завжди цікаво, як це у кожної країни по-своєму. І минулого разу ми забули дізнатися, як саме зустрічають гостей, тому що це також якось передає традиції країни, тої, до якої ми їздимо. Отже, як молдовани приймають гостей у себе? Чи є якісь певні свої? Ну, в мене такий от досвід на моїй пам'яті, як у нас в Бессарабії, да, зустрічають, ну, будь-кого, хто завітає до подвір'я, да. Обов'язково хазяїн виходить з графінчиком червоного сухого вина, обов'язково бринза, шмат хліба і таким чином обов'язково пригощає ту людину, яка завітала на подвір'я. І особливість в тому, що першим пригощається хазяїн, з такого 100-грамового стаканчику, наливає собі, а потім наливає гостям з того самого стаканчику. Тобто всі п'ють з одного. Це така традиція давня, нібито підкреслюється, демонструється те, що вино добре, не отруєне, що можна пити. Тобто, що ми приймаємо гостей, що ми нічого не немає за душею, так, що ми раді їх бачити в своєму будинку. Тому ось так приймають. Ніхто не захворів, до речі. Через те, що п'ють з одного стакану. Так, ось такі традиції. І, звісно, не можу не запитати, у кожної країни є якісь особливості весілля, як святкують. Тому що ми вже декілька, скільки вчили мов, знайомилися з іншими традиціями інших країн, там завжди яскраво, там по-іншому, відрізняється від українських. Так от, як у Молдові святкують весілля? Ну, дуже багато спільного, але є така от особливість на сучасних весіллях обов'язково, якби такий музичний супровід, це фольклорні колективи. Обов'язково там звучить народна музика. Це дуже приємно. Тобто це ще збереглося до наших часів. Там запрошують артистів, там їх багацько, спеціальні і танцюристів, і музикантів. Це можна спостерігати на YouTube. Так, можна дивитися на сайтах, але все одно більше зараз до сучасності ідуть пари і святкують за сучасною правилою. Ну, правила то сучасні, але я кажу, що музичне супроводження переважно це народна музика. Переважно народна музика і запрошую, я ж кажу, що фольклорні колективи. Вбрані в народний одяг. Я також була, трошки бачила, то там знаю, що у дівчат якісь є червоні пояси, начебто на сукні мають бути, чи то я помиляюсь, що я на те весілля, бо була в Молдові, то мені казали, що обов'язково сходи подивися, там у центрі завжди таке святкування йде. Якщо говорити про народний костюм, то пояси, крайки, вони присутні в українському костюмі. Дуже багато спільного, до речі. От якщо брати буковинське вбрання, румунське, молдовське, дуже багато паралелі і дуже часто в інтернеті. От я бачу там на Фейсбук, викладають, я бачу, що це румунка, а викладають українська краса, то мені не шкода. Ну просто, якби я ж знаю, що різницю між... Є різниця, але дуже багато спільного. І пояси, так, червоні пояси, так. Так. А як тато, як мама віддають наречену до іншої родини? Знаємо, у нас є там свої традиції, так, там свекруха, невістці, хустину надягають. Так, все це присутнє, посаг, там, на другий день, там, все це. Ну, тут багато паралелі, такого, якби, відмінного від нас, ну, важко сказати, що не так, от, ну, є на другий день, це... вже не наречена, вже жінка молода, вона готує сніданок свекрусі. І це щось жартівливе має бути, щось таке, ну, щось таке неїстівне, щось таке, ну, це для жарту, для сміху, робиться для свекрухи. Щоб було веселе життя, мені здається, тому має бути і такий сніданок. Ось такі традиції будете тепер знати, як святкують весілля також у Молдові. Тож давайте ще раз... Я хочу ще сказати, що я, ну, з років 15 тому, а можливо і більше, гуляла одне весілля румунське в Чернівцях. І оцей музичний супровід, він в мене залишився на все життя. Оці духові інструменти, співи і наїдки з національної кухні. Ну, це просто якесь свято, феєрія. Так, ну а національну кухню ви вже знаєте, минулого понеділка ми з вами її вчили. Якщо хочете нагадати для себе слова, заходьте на наш сайт UA Миколаїв, шукайте цю бесіду, шукайте ці слова і нагадайте для себе. Тому що я добре пам'ятаю плачинди, от у мене це просто з дитинства я їх чую, тому я їх добре запам'ятала. Пам'ятаю слово «вода», наприклад, це, мені здається, теж до кухні відноситься «апа», так, якщо правильно. «Лапті». «Лапті», «молоко», так. Маса – це… Ламанкарі. Май ламанкарі. Так, я пам'ятаю, що це запрошення до столу. І що кажуть так, мей, звертаються так один до мей. Запам'ятала. Ну, давайте ще раз пройдемось по словам. Я їх намагаюся зачитувати, а ви скажете, правильно чи ні. Фамілії – це родина, це просто. Буніка – буніку, або страбуніка – страбунєл, да. Страбунєл? Страбуніку? Так. Діда можна сказати і бунєл, і бунік. Так. Бунік, бунєл, страбунік, страбунєл. Мені поки що простіше з тим, що я бачу на дошці. Отже, страбуніка і страбуніку – це і... Це бабця-діда, то прабабця та прадід. Фіка. Фіка, Фіу – це донька і це син. Маміка і тата – це мама і тато. Ну, тут все просто, в принципі. Ункі. Ункі, так. І матуша. Матуша, так. Матуша, забула, як читається ця літера. Отже, ункі і матуша – це дядько та тітка. І соц і соці. Соціє. Соціє. Або барбат і фімеє. От запам'ятали, так? Барбат чи фімеє? Так. Мені простіше соц і соціє. Це чоловік і дружина. Ми про це також поговорили. Знаєте тепер ви ці слова. Я вам дякую за цей урок, дякую за ці традиції, які ви нам розказуєте, тому що завжди цікаво дізнаватися культуру іншої країни, знайомитися з цим, як воно у нашого сусіда. І от завдяки вам ми дізналися, як воно відбувається у молдован, як національна кухня, родина. Я дякую, нагадаю, Ліана Лістунова, ініціаторка створення громадської організації Національно-Культурне товариство Молдован Миколаївщини Каса Маре була сьогодні у нас в гостях.